Будем делать с тебя, Зося, невесту. Не хочу, блядь, невесты быть. На тебе. Засовуй руку. Шо? Смирилась? Стерпится, слюбится, Зося. Все, ты окольцована синим кольцом. Теперь ты уже не просто поебушка, а чиясь жена-подружка. Не вздумай снимать. Куда пошла? Зося. Красивый рюкзак? Понимаю. А кольцо где? На тебе жениха подделочного. Красивый, хороший. Можно его катать по обочь. Можно засунуть к половым органам. Да? Не видишь, какой красивый. Кто это тебе прислал? Ей Вова. А? Обезьяна ты. Чтобы вы понимали, здесь она килограмм наела. Видите, как красиво. Абсолютно ей вроде ничего. Ничего никто и не як. Кольцо носи. Носи кольцо, тварюка. Наїла, її посадили на жорстку дієту, тепер вона людей не дуже любить. Ну що ти тут вилизуєш тут? Прямо давай гігієну проводіть, більше тобі часу нема. Тепер вона людей не дуже любить, но опять знає, де лежить корм, чим і користується. Краде його, під'їдає, і з невинним видом приходить зранку: «О, як ти це з'їв? Хто ти таке наробив? Хто ти таке наробив? Хто це з'їв?» Да? Обнімай кота. Кот кота ніже живота. Ох, зігує, бачите? Така не зовсім спортилась, звісно. На, вдівай. О, окольцована, зацілована. Зося, хоч м'явкни що-небудь. Бачите, вона така абсолютно... якась така апофігістична. А ні, диви, диви. Тігра, йоб твою мать, прокинулась? В кожній Зосі, маленькій Зосі, є велика тігра. Просто інколи вона, бачите, засинає. Щось не так, щось не так, що даш? Ну, бачите, я навіть не знаю, що вам показувати, бо що вона починає от це... Є, ну ще ми такого в ефірі не було. Зося, йоб! Зося, прикрутіть! Прекрати вилизуватися. Ти ж, блядь, цілий ранок був. Бачиш, чим пахне? Не тим, чим ти лижиш. Ну така у нас. Зося, ну скажи що-небудь. Все, щось вона сьогодні. Бачите, вона, я ж кажу, вона так, то у неї припадки якісь, отдай, це моя резиночка, отдай мою резиночку. То в неї припадки і грані, а то навпаки. Така білка якась. Зося, чим тебе ще заінтересувати? Чим тебе заінтересувати? Шолкове серце, шолкове серце, не пилає ти, не горіть. На, Зося, Зося. Ну, щоб ви розуміли, чому такі рідкі включення і трансляції. Бо вона якась така трохи дівчинка. Такі от, знаєте, зараз не вернеться, блядь. О, пока, Зось, пока. Лети, лейтенант. Ня. Ну, така вона, знаєте. Сама не знає, що вона хоче. Кого б вдарить, да, Зося? Ну, ладно. Збирайтеся по роботах, скаже Зося. А я буду нам своє робити. Розходьтесь бігом з хати, щоб я мала як корм вкрасти. Да, Зося? Все. На сьом откланюваюсь, пішла поїсти. Ну, чого я вам желаю, снідайте.